Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Бажаю гарного вечора, гарного перегляду. Так, будемо продовжувати проходити Hogwarts. Так, тут ми вчора відкрили трішки південну частину. Зайшли в долину Хогвартсу трішки, виконали там пару-трійку квестів, і тепер у нас сюжетка веде за привидом. Привид має нас зустріти на узліссі забороненого лісу і покаже нам, як потрапити до печери. Тому давайте заходимо. Так, закляття у нас виставлені, капуста є. От тільки я забуваюся її використовувати. Знову ці всі грибочки. Так, і хтось є в воді. Або біля води. А, воно. Хтось ходить. На, зразу. Багнюк. Якийсь багнюк був. Так, ну побігли. Так, до речі, тут щось у нас є на мапі. Так. О, привіт, Снікерс, привіт. Гарного перегляду, дякую. Так, тут у нас є бандитський табір. І щось на мапі. Тут наче показує, а на великій мапі не показує. Давайте глянемо. Що тут? Печера якась, ще якісь пауки. Коли ми падаємо. Так, добре. Це, походу, можна спалити. Так, а цю штуку так само можна спалити. І так само цю штуку. Може, сюди не треба відволікатися, от не знаю. Чи є в цьому сенс? Може, воно і так нас приведе? Чи привело б до тих павуків? Угу, там табір. Так, тут починається квест. Here I am, as good as my word. Де ти? We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Only a Ravenclaw would travel this far in pursuit of knowledge. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Так, ну пішли. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see.
You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Так, тут у нас щось павуки намальовані. Типу небезпека. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Далі ми самі. Or Greek. Ой, а вона якась сильна. Да, тут, може, ми зарано сюди прийшли? Так, а що у нас по здоров'ю? А, вони самі лопаються. Ні, ну якщо вони всі будуть 20 рівня, то я навіть і не знаю. Так, а що у нас тут на горі? А, вони 20 рівня. Хо-хо-хо. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Ого. Це хто, якісь кентаври? Так, це у нас якісь пухканці. Ага, ось оця печера. Чи ні, печера у нас далі. Щас он цей, не в цьому лісі там Гаррі Something Поттер. oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Так, і тут у нас телепорт. There it is, just as Jackdaw described. Гробниця. Revelio.
Так, ввести пароль. Intramuros. Lumos. Incendio. Ух ти. Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Incendio. That's embarrassing, isn't it? This is sad. Really, No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Так, це був останній. Ну що, заходимо? О, привіт, Том, привіт. Вибач. У нас був екшен. Трішки екшену. I wonder how big this place is. Так, нам треба знайти якісь сторінки. Тут у нас вже вороги, я скажу, що коли сюди йшли, то були паучки 20-го рівня. І вони світилися червоним. Хоча по сюжету у цих ворогів нам... По сюжету у нас вороги ці. Поки що зелененькі. Оно куди треба дойти. These ruins must have something to do with opening this door. Impressive. That must be where this all leads. А, і ворота відчинилися, да? Someone didn't want casual visitors down here. Так, ну ми йдемо по сюжету. У нас левел десь... який? 14-й? Ні, ну з павуками впоралися там без проблем. Але я дивлюся, що мені їх прийшлося бити довше, I wonder if any of my spells will help me through this. чим цих гоблінів. З гоблінами швидко розібралися. Так, так, так. А, он бач. А ні, ці 13-го, а перед входом були 20-го. Ці 13-го перед входом були 20-го. Я не обманюю. Так. Так, а куди нам іти? Нам іти за тим, чи нам... Чи глянемо, що тут є? Тут сундук якийсь є? Скоріш за все, що буде тут їхня ця. А ця їхня не прийде? Самка. Щас побачу. Мантія кельтського героя? А ну давайте глянемо, що за мантія. Оно, атака плюс 21, якщо різницю порахувати.
Точно. Гаррі Поттер так не міг. Так. У нас тут іще якась сумка, зухвалий плащ. Ні, тут прикольний цей, прикольна печерка. У нас атака виросла. Якби ще зрозуміти, що оці дають епічні, там якісь слоти є. Якось воно має ще прокачуватися, оця одежа. Ух ти, а що тут? If I could summon that platform to me, I could likely get on it. Ні, платформу ми можемо. А хіба нам сюди? Чи тут в печері багато загадок, я дивлюсь. Так, добре. І що далі? Типу так. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Готичне вбрання. Revelio. О, привіт, Олександр. Ну, значить, смачного. Так. Дивіться. Ага, це типу позбирати можна, да? А ми їх... А, це золототисячник. Це то, що у нас цей. Коротше. Треба заново сюди підтягувати її. Так, а навіщо тоді сюди, якщо ми сюди забралися і без цього, да? Tego. Levioso. Accio. Incendio. Так, з Not a комбо... headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. З комбо-ударами ми трішки розібралися. Сало, смажений кабанчик, да? Курка з майонезом. Так, у нас тут в печері дуже багато всякого цікавого. Так, ось пауки. Так. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Levioso. Да, це не в танках по лючкам роздавати. Тут у нас все. Стоп. А десь має бути... Ага. Levioso. Має бути третій. Remarkable. Так, міст у нас уже готовий. Міст готовий, і ми вже близько біля нього. Так. Краще нам іти за вогниками. Я сьогодні трішки в танки пограв, то я скажу, що дубця вогник, жарко. Щас народ. Такі коні мочать. Не скажу, що механіка бою, ну, цікава, з перезарядками, все, ну, така вона не дуже важка. Тим більше, що ми граємо на самому легкому рівні, то, в принципі, воно все доволі таки просто. Так, а ну давайте глянемо, що тут у нас за скарби.
І я, до речі, трішки глянув, Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this скільки cave. люди потратили годин, ну так, стрімів на проходження, до десь стрімів 15 по 2 години. Якщо робити по 3, як я роблю, то в принципі десь стрімів 6 іще, якщо це і не рахувати. Ага. Не можна сюди падати, да? Міцелярну воду? Так, стоп, міцелярна вода, це ж це. Міцелярна вода, це ж типа ця умивачка якась, да? Типа для жінок, типа для змиття макіяжу, да? Це міцелярна вода. Наскільки я пам'ятаю. Так, а тут якийсь такий прохід незрозумілий. Заткнули щось. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio! Косметику, да. Так, стоп. А ми можемо і туди, і туди, і туди, да? О, шалом, бонжур, дякую, дякую. Коротше, у нас тут декілька шляхів, я дивлюсь. І кругом щось є. Incendio! That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Так, а воно все лопається, як прищики. Короче, тут така малюга. Incendio! Так, а ось вже якісь паучки. Incendio! Короче, всі розбіглись. Так, що у нас тут? Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Картата, шкільна форма. Incendio! Ні, а сюди ми не можемо пролізти, але там щось є з того краю. Я думаю, що треба цей в понеділок на річницю не 8-ки катати, а якісь прикольні десятки. Типу там бабахи, щоб було поприкольніше, я думаю. Так, ну давайте ще глянемо цей край. Що у нас з цього краю? Який сундук? I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Я думаю, вони там цей перекохалися б. Якби побачили б когось з макіяжем, то я думаю, там у них були б розбірки. Щось їх дуже багато. А, в тебе нема бабахи? Ні, то ти візьмеш щось прикольніше. Там багато десяток прикольних. Ні, хоча можна і дев'ятки. Тебе ж там є ці
новенькі дев'ятки, то. Це я поки що. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Так. Тут ще сундучок. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Accio! Коротше, цей привид нас міг надурити, да? Так, стоп. І тут знову якась... Та ну, а що ж таких? А, це нам, типу, треба якось добратися туди, то це треба тут. От, закрутили. Для такої печери щось дуже тут у них все накручено, я дивлюсь. Так, значить, нам треба бігти туди, до цього. І переміщатися від одного цього якоря до іншого якоря. Ні, тигр, я дивлюсь, то прикольна машинка. Я думаю, що вона своє настрілювати буде. Єдине, що цей японець новий, не зрозуміло. Упс. А чого це нас так скинуло? Нічого собі. А, стоп. Може нам треба якось сюди його підтягнути? А ну-ка. Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Revelio. Нічого тут такого немає. Так, якщо ми підтягнули його сюди, то нам треба куди? Нам треба якось його сюди затягнути, виходить, так? А тут ми вперлися в цей. Може нам треба підтягнути його сюди і потім якось так перескочити. Це треба, значить десь. Це треба десь його отак підтягнути, виходить, так? А ми взагалі дострибнемо? Я щось трішки вже заблукав на цій мапі. Ах, ти ж. Може нам той сундук взагалі-то і не дуже той потрібен? Якщо там тільки два сундуки. Ми його тут ніяк не підвинемо. Правда ж? О. Залізли. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. Так, добре. А куди ж тоді далі? There it is. The bridge. It's almost complete. More spiders. These can't be what the headed with Projector. Levioso! Incendio! Йо.
Levioso, Accio, Incendio. Коротше, нічого не бере їх. Incendio. Tego. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Арахнофобія. Accio. Ну, бачиш, ми зараз з твоєю арахнофобією зараз розберемося. Levioso. Так, це у нас один лівіозо. Так, а де у нас ще цей третій? Де у нас ще третій? Давайте дивитися. Де у нас третій? А, ось третій. Будемо робити ріперо. Я думаю, що по барабанам цей по понеділок поганяємо на танчиках. Бо я ж кажу, що сьогодні так я трішки так пробігся і чесно взяв гріх на душу, пограв на арті. Тому що треба було дуже швидко поробити. Так, а там якийсь чувак стоїть, бачите? Навіть не один. Це знову ці... I must be getting closer to Jackdaw's remains. Знову And ці those стражі. pages. Знову стражі. We meet again, Richard Jackdaw. Shame. Those splinters must be what's left of Ollivander's wand. А ось At least типа I can take the pages. без голови. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? О. Мені подобаються і оці контрудари. Levioso! Accio! Incendio! Expelliarmus ought to disarm you brutes. Levioso! Accio! Incendio! Короче, Levioso! прикольна у неї фішка, типа як у цього в Mortal Kombat у Скорпіона. Оце типа притягує. А там ще трійка. О, це елітні. Levioso! Ні, на них ця штука не... Accio! На них ця штука не діє, я дивлюсь. Incendio! А, тепер двоє. Стоп, а давайте цей капусту на них кинемо. Incendio! Капуста. Капуста, короче. Імбова штука, я скажу. That's unnerving. What's happening? О, Саш, це і за 3 години і 7 завдань. Я, мабуть, ще не всі виконав, я тільки зробив ці щоденки. Я зробив щоденки,
А оті завдання вінні, ті, що за ресурси, трішки щось я поклацав. Ні, капуста просто імба. Вона просто його загризла. Так. Вогники жарко-жарко нас ведуть I've сюди. seen this before. In Gringotts and the restricted section. Так, я тут паралельно каву п'ю. Угу. Засушеним крипом. Так йому можна було б якогось ляща дати. Where am I? Так, а де це ми? О, до речі, народ, як ви дивитесь на те, що після Хогвартса, пам'ятаєте, я не знаю, бачили чи не бачили, я проходив Resident Evil 4. Це був мій самий перший стрім по іграм. Це було в лютому. І в вересні на 4-й Resident Evil вийшов DLC. І в DLC в цьому, якщо я не помиляюсь, ми граємо за оту симпатичну дівчину Starting to flood? в світрі. Як її звали, я вже забувся. Так, стоп, а що нам How am I робити? being protected? What sort of magic is this? Стоп, а що нам робити? Алло. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Да, за Аду. Ада. Якщо не помиляю, за Аду. Ні, не за Ешлі, за Аду. Там DLC за Аду. То я думаю, що... До речі, да, там Twitch Drops бажано передивлятися, там у них є таємний Twitch Drops і є за ці жетончики, оці монети. І там, до речі, якщо назбирати монети, то в принципі там є магазин прикольний, і там можна якогось або плюшки, або према. Так, а що нам треба? Що нам треба? Просто в центр стати. Да, тут приход так приход. Can it be? Так, а він що, хоче з нами потрендіти? Да, там преми, там бустери всякі, 3D-стилі. До речі, там частину 3D-стилів вже роздавали, то за Twitch Drops, то в принципі я їх вже забрав. It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Нам треба книжку перенести. Там, до речі, оті 3D-стилі, вони або їх ти безкоштовно забираєш уже другий рік,
Або ти їх купляєш там за 5 тисяч чи за 3,5. То вже краще так забрати. Тим більше, що там техніка є прокачувана. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. А чо лаву не продають? Там наче лава наче була? Чи ні? Ні, лаву продавали колись. Я пам'ятаю. Так, ваш зв'язок з древньою магією розблокував таланти. +1. Ви отримаєте 1 очко таланту кожного разу, коли будете підвищувати чаклунський рівень. У вас є 1 очко таланту, яке ви можете використати в меню талантів вашого довідника. Опа, опа, опа. Так, ви заробили очки талантів +1, починаючи з 5-го рівня. Ви можете витратити ці очки талантів на досконалення заклять, щоб підвищити свої бойові навички, невидимість тощо. Вибирайте з розумом, очки талантів можна витратити лише 1 раз, тому кількість отриманих вами талантів буде обмежена. Повертайтеся сюди частіше, щоб побачити, які нові та могутні таланти чекають на вас. Так, а ну тепер давайте підказуйте. Магли. Чарівники. Що тут саме корисніше? Ну, 215Б в мене теж є, можна катнути. Буде післязавтра. Так, що у нас є? У нас є закляття. Ці таланти допомагають покращити. Темні мистецтва. Поліпшують ваші навички з темних мистецтв. Основні. Загальну ефективність. Непомітність стелс. І покращують використання зілля та бойових рослин. Так, а що у нас в основних є? А, стоп. Це у нас 22 рівень максимальний. Так. Влучання основним закляттям зменшує час відновлення заклинань. Тобто ми можемо частіше використовувати оці 2, 3 і так далі. На поглинання протего. Наповнює шкалу стародавньої магії. Так. А, тобто мені перекати можна не робити, краще блокувати, щоб накопичувати магію. І стріляти цими суперударами. Так, утримуючи ухиляння, можете швидко щезнути і знову з'явитися неподалік. А, отак можна? А, новий набір заклять додано. А це, коротше, у нас ці. Можна переключатися між закляттями. Оце що я хотів тоді, що я думав, чого воно не працює. Набори заклять. Горобине зілля лікує, але я думаю, що у нас на легкому можна особо і не паритись. Кидок стародавньої магії ловить та кидає відібрану ворожу зброю. А, це у нас 2-й рівень. А це у нас типу 1-й рівень. Це можна їх колесом прокручувати, ці набори заклять. Може цей? Може нам, типу, зробити набір заклять краще зараз. Щоб можна було перемикатися. Я, мабуть, оцю штуку візьму. А, дивіться, у нас 9 очків, до речі. Давайте тоді ще цю штуку візьмемо. 2 набори буде. Так, а давайте глянемо, що у нас в закляттях. Закляття інсендіо. Ага.
Можна кільце полум'я. Можна притягувати більше. Давай, давай, успіхів. Роби свого самурая. Так, вороги поблизу цілі, яка левітує, теж левітують. Блін, і ця штука класна. А в темних мистецтвах що? Експіля армус діє на ворогів так само, як і прокляття. Прокляті вороги отримують більше шкоди. Так, заклятус. Так само. А тут якесь... Так, а давайте візьмемо в закляттях тоді оці, щоб підпалювати. І притягувати, щоб можна було притягнути толпу і підпалити толпу. Так, а чого воно не активується? Необхідно... вміти накладати ДЕПУЛьСо. Ну, давайте візьмемо цей також. Притягнули. За цей. А інші 5 очків, може пізніше. І оця штука. Давайте тоді поки так. Таланти поки залишимо. І давайте глянемо. Так, у нас є набори, так? Давайте візьмемо набір. Більш бойовий. Більш бойовий. Які у нас більш бойові? Без зброї. Отак зробимо. Левітація, притягування, підпалювання. Раз, потім тут у нас буде не бойове, тут у нас буде всякі ріперо. Що тут іще таке корисне? Та поки все, у нас більше заклять. У нас заклять небагато. Зато прикольно, отак можна оп-оп. Перекрутив. Так, а тут же ж нема телепорту, правда? Телепорту вже все. Біда. Нам треба книжку принести. Чи ми зараз з'явимося в якомусь місці, там, де буде короткий шлях, не через печеру, а десь... I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Ага, ось картографічна зала. У нас є телепорт. Все. Так. Давайте тоді вийдемо. Оглянемось, і тоді можна буде телепортнутися до цього Хогвартса, да? Так, а оці сундуки з очима. Як їх відчинять? Не відчиняються. От хто скаже, як їх відчинять? Не хоче відчинятися. Так, а ну-ка. Так, цю штуку ми запалили. І все. Я думав, що щось має трапитися, якщо ми запалили. Так, ми в якійсь башті, походу. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Стоп. Ми повернулися в Хогвартс? Так ми були аж десь в лісі. Таємні кімнати. А, це якраз таємна кімната відкрита, да? Distract myself with till he returns with the book. От, до речі, оці статуї
треба якось активувати. Ух ти. А ну. Де? You need to learn DEPULSO, the banishing charm. Incendio! Accio! Adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Так, а де цей? Де та сторінка? Так, давайте будемо ляпаса давати. Так, ще один жетон. Revelio! П1 жетон. Так. А сюди ми ніяк не зайдемо. Levioso! Не пробивається ця штука. Accio! І не відчиняється. Revelio! Ну, там на горі ще щось є. Так, це ж ми вийшли звідси? Звідси. Так, все, погнали тоді. Incendio! Так, дивіться, тут іще один цей. Я дивлюсь, ключик. Угу. Веде сюди. Revelio! Урна з прахом. Подейкуючи, колись на цій урні був напис «Піонер з приборкання драконів». Не варто було починати з угорської рогохвістки. Так. Ну, ми вийдемо. Тут нічого нема. Тут біля дракона щось було начебто, да? Якась? Да. Статуя сплячий дракон. Девіз Хогвартсу Драко Дорміенс Нункам Тітіландус. Ніколи не лоскочіть сплячого дракона. Його можна лоскотати без жодних наслідків. Так, стоп. Тут у нас зачинено. І тут у нас зачинено, да? Я думаю, що нам ще якесь закляття дадуть для цього. Щоб можна було відчиняти це все. Так. Revelio! Так, ідемо, вийдемо. А тут у нас що? Опалене місце. Ймовірно, локація першого відомого випадку, вірогідно, успішне застосування закляття бомбарда. Дата невідома, заклинатель невідомий. Коротше, це, мабуть, була ця перша і остання спроба цього. Так, а на горі, що тут? Revelio! Капець якийсь. Тут можна досліджувати, бігати і бігати. А, замок першого рівня. Так. Блін, можна заблукати, чесно. Тут так само замок.
А тут ми були, да. Тут ми вже бігали. Коротше, давайте цей не будемо гаяти часу. Що в нас по завданню є? Доручення Шарпа. До речі, ДЕПУЛЬСО. Урок польотів. Дедалові ключі, а от привід кохання не зрозуміло. Давайте підемо за новим закляттям краще. Це нам куди? Ні, це урок польотів. А де цей? Стоп. А що він пише? Добудьте та використайте зілля концентрації. Добудьте та використайте зілля могутності та камни шкіри одночасно. То це треба зробити ці зілля? То нам треба в цей, в клас, там де зілля готують. А де той клас? Стоп. Тут у нас клас догляду за істотами. Тут у нас вежа захисту від темних мистецтв. Від цей. Клас замовлянь. Стоп, а де той клас? Клас ворожіння. Теж ні. А, ось клас зілля та настійок. А у нас є ці рецепти? Чи нам треба їх... Чи нам треба їх купити? А ну, давайте глянемо. Я правильно йду? До столу? Яйця попеляшка. А у нас немає яйця попеляшка. Що робить? Зілля могутності. Нам треба купити? Нам треба це все купити. А яйця де брати? Чи підемо політаємо краще? Давайте політаємо, а потім вже махнемо туди за цими. Добавимо трішки екшену. Може нам дадуть мітлу? Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Boo! Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Яйця у Ляшка. Thank you. Now, your turn. Up! Up, you stupid ratty school broom! Так. Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off.
А чё металла без сидушки? And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Свист де? Ззаду? Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Wish I had my own broom. Так, швидкість поки що This'll take мінімальна. some getting used to. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Трішки неудобно. На контрол зробили вони цей. This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Так, тут у нас з шифтом прискорення. What a view! Hello. Nice day for a flight. This is rather fun. Ні, на контрол дуже погано. Краще. The old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Краще б зробили ці ліва-права кнопка. Але ж може стріляти щось прийдеться. Whoa. Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Brilliant. Так, а ви ж казали, що квідіча тут не буде, да? Oh, well done. Have a moment. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We met in the common room. I'm Everett Clopton. So, care to join me for a bit of high-flying fun? Так, а у нас проблем не буде? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. А, у нас нема вибору. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Так, а тут у нас без орієнтирів. Nice to get above it all, isn't it? Упс. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. А, прискорення у нас цей. Now that's more like it. Лівою You sure кнопкою. you're not part hippogriff? І There's жовта. the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. А куди це він That's полетів? Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. Оу. Стоп.
Так, Б спуститись, да? And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. Ну да, я ж казав, що там As for you, без сідушки. you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit, those views were worth it. Да, та непогано так. Тут треба привикнути к цим польотам. Я не знаю, чи будуть у нас далі польоти. Може бути. Так, ну що, ми не шкодуємо. Хоча у нас вибору не було. Там, що не відповідає, він все рівно політали б. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. О, тепер ми можемо літати. Стрінги не носять. Так. Що нам треба? Нам треба тепер по-любому в Хогсмід, да? Що в нас є? У нас по сюжетці нічого немає. Нам треба по-любому в Хогсмід. Треба купити оці інгредієнти. Так, стоп. Мапа світу. Мапа Гоксміту ось. Так, нам треба куди? Тепер ми можемо цей. Да? Тут, до речі, є завдання, я дивлюсь. І треба зілля Піпіна. Так, ну давайте глянемо зілля спочатку. У нас ще золото піде на зілля. Мітлу, я думаю, побачимо, по чому вони там. I've not Мітли. forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Так, стоп. Ого. Льотні випробовування. Мітлу купити. Доставка. Коротше, нам по-любому до Піпіна треба. І 2 сюжетних. Кімната на вимогу. Нам дадуть... Заклинання дадуть. І тут дадуть заклинання. Так. Так, де цей Піпін? Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Так. Давай. Нам треба придбати рецепти. Так, концентрація треба. Раз. Потім що? Зілля могутності. Так, коротше, забираємо все. І нам оці яйця треба, да? Яйця попеляшка. Блін, воно дороге. А може щось можемо продати? Стоп. Давайте перед тим, як щось... Давайте перед тим, щоб щось продавати, глянемо, що у нас є.
Так, рукавиці. Одягаємо. Так. Потім далі. Маска. Ні. Потім що? Капелюх. Ви віднесіться до кімнати на вимогу, щоб розкрити якості? Це щось новеньке. Це щось новеньке і продавати поки його не треба. Так, що у нас? Якийсь новий цей шарф, до речі. Легендарний гатунок. Так, і плащі. Ні, ну цей плащ у нас саме найкращий, якийсь невідомий плащ у нас появився. О, до речі. Можна одіти легендарку. Піжама. Так, а що ми будемо в піжамі тепер бігати? Стоп, а я щось зняв? Я ж наче все одів. В піжамі. Прикольно. Dressed to impress, I see. What can I do for you today? Так, продаємо. Very good. Продаємо. Never hurts to keep my stocks replenished. Так, це невідомо по чому. А, ціна є, але невідомо, що воно дає. Так, ну золото трішки вернули. А що нам треба? Що нам... Hope to see you again. Farewell for now. Так, зілля ми взяли. А що нам треба, до речі, на цей? Що нам треба купити на це зілля? Ми десь можемо подивитися, який склад цих зіль? Тут у нас щось є? Рецепти, до речі. Інструменти, творення, інгредієнти. Ага, ось зілля могутності, сік піявок і ікло павука. Це у нас є? І нам треба ще яке зілля? Зілля камнешкіри. О, у нас є яйце. Яйця попеляшка. Яйця попеляшка є. Ну все, можна бігти в клас. Тут ми все купили. Завдання тільки взяти. Hello, Mr. Pippin. You need help with the delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. Добре. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Зварим. Так, тут у нас довідник. Зілля Піпіна. Засновано в 1753 році. Так, і нам треба тут що ще? Так, а що це за завдання, до речі?
А ну давайте сходимо. Да, в піжамі при... О! Так, а ми ж наче всі сторінки тоді половили. Тепер щось наново. Наново тепер ловити треба ці сторінки. Так, а це ми куди? Still talk about you taking down that troll in the village circle. You Ага. Revelio. Так. Що це за дівчинка? Клементина. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willardsey. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Що ви чули про ліс? What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at 11 years old, it sticks with you. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. А ми вже були в лісі. Це ми, мабуть, пропустили щось. Так, а тепер давайте тоді глянемо, що у нас там з мітлою, до речі. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the Forbidden Forest. Так. Ні, це з цього боку. Revelio. Так, спортивне спорядження Дриговерті. Так, ну добре. Там, якщо на паузу. Читати. Так. Вон там якась картина, я бачу. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Так, а ну давайте розпитаємо, потім глянемо, що там в нього продається. Do you mind sharing more about your brooms? I've a passion for them. Every detail of every model. Take Wind Wisps, well known for their quality ash handles. U-weavers are rare because some fear flying them, likely to do with the U-wand's darker reputation. Then you add the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. You said disrupted trade routes caused you to close Spintwitches. Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals are overtaking roads, threatening hamlets. I can fly safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back. No easy feat. Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Так, і що по чому? What are we looking for today? А, вони по 600. Ідеальна мітла для людей з запальним характером. Зачарована мітла, щоб відсвяткували особливу гордість Хогвартським гуртожитком.
Витончено виготовлена мітла з ясеня, створена для стабільного польоту. Шепіт вітру. Стильна мітла з легким запахом. І тисовий ткач, зручна і швидка мітла з унікальним витим стилем. That item is of the highest quality. О, дивіться, сідушкою. А яку ж тоді брати? That item is of the highest quality. З сумками, я дивлюсь. Місячне лезо. Ціни однакові. Я так зрозумів, що без різниці, да? That item is of the highest quality. Може оцю взяти, чи сумки так чисто по приколу? Я так розумію, що нема сенсу якусь, да? Давайте цю візьмемо. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Так, і що тепер? Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Цікаво. Sounds as though you took Kagawa's class. I did, but my focus on the technical elements of brooms rather than the art of flying drove her mad. She thinks it fitting I run Spintwitches now. I don't reckon either of us ever pictured me batting away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. And I find a certain satisfaction in winning over the naysayers who think I may be too young to run this shop. With your help, I can continue proving myself the most knowledgeable purveyor of wizarding sporting goods around. Why do you need me to report to you on this broom flight? I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her difficult to collaborate with. I need a flyer with no bad habits and the knack for flying. Your classmate Everett said you're a natural on a broom. He's forever in here studying the newest models, almost as passionate about brooms as I am. If your rumoured talent for flying can help you beat Imelda's times, then having you assess the broom will be invaluable. How long have you had a passion for brooms? Since the moment I saw my first Quidditch match. Seeing flyers manoeuvre the way they do. Oh, some people continue to have their doubts about me and my ideas. I hope that won't dissuade you from helping. I know I'm onto something. Ох, і він не розказав. Він не все запам'ятав. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Так, чекайте, в Хогсміті та деяких інших зонах польоти заборонено. Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Тобто, виходить, що ми літати зможемо тільки там, де цей... Unconventional. За територією, да? Так, а... завдання є якісь? Коротше, завдань у нас повно. Тут у нас треба поспілкуватися, тут у нас доставка. Так, а якщо доставку зробимо? Це нам куди?
У нас же ж, в принципі, є телепорт. А, доставка аж сюди. А поки будемо доставляти, ми можемо відкрити мапу. Получається так? Ми цим шляхом ще не лазили. Так, а якщо ми вийдемо, то ми, в принципі, прогулятися зможемо. А тут можемо сісти на метлу, да? Так, де можна літати? Натисніть Tab, потім трійку. Ага. Ага, отак. Упс. А, так ми можемо взагалі пролетіти повністю цей. І тут у нас уся мерліновські штуки. I know what that means. Merlin trial. Так. І... Revelio. Ага, нам типу треба доскочити. Так, ну це, мабуть, було саме найлегше, да? Та ти що, тут уже по-іншому гра. Якщо можна так, цей. Стоп. Тут у нас що? Потяг? No, I swear I won't Ще якесь завдання. and I'm grateful for the opportunity, ever so. Revelio. Так, а цей. Я щось бачу на мапі, але немає, да? Так, ну давайте знову. Трійка. Тут усе у нас. No, I would never waste your... Так. Ну. Тут у нас ще одна загадка буде. Revelio. Це нам що, треба його запалити? Нам треба його запалити чи що? Revelio. Levioso. Accio. Incendio. Ага, запалить. Я так і думав. Revelio. Incendio. Куда? О, 6-те випробування пройшло.
Там нам мають щось дати за 6-те випробування, до речі. Випробування. Так, і... Більше місця для спорядження. Все. Погнали, так. Не сподіваюся, що нас цей поїзд, потяг не зіб'є. Стоп. Я тут щось бачив. Араншир. І тут ще якесь завдання, да? Oh, Milo, what am I to do? I wouldn't wear those myself. Is there something I can help you with, Mr. Adley. Edgar Adley. No, I don't think so. Blast Milo and his mad schemes. Milo? He was my friend. Came to me a few days ago with a brilliant plan to make some quick galleons. All I had to do was follow him into the Forbidden Forest. Had I known he wanted to procure venom from a living acromantula. Oh, poor Milo. He didn't deserve to go like that. I'm very sorry to hear about your friend. Oh, thank you. I can't think of it. Milo's body is still in that cave with the absconder. The absconder? Aye, Milo's name for the acromantula. He did have a flair for the dramatic. Як в цьому, як In fact, as he безгоні. died, Milo begged me to take his heirloom pocket watch, so that his daughter would have something to remember him by. But I fled. Why would someone risk their life for spider venom? As a potion ingredient, acromantula venom is incredibly valuable, in large part because it is, as poor Milo has proven, impossible to get from a live acromantula. If I have time, I can try to collect the heirloom watch, Mr. Adley. You can't possibly go to the acromantula's cave. You'd be killed. Please, forget I said anything. Так, завдання отримали, да? Ні, було прикольно, да, як в Дейзгоні. Було б дуже смішно. Так, стоп, а це куди він веде? Дивіться, завдання дає там, на півночі. Завдання дає на півночі. А тут у нас за метеликами. Так, а ми ж маємо доставку зробити. Ось, доставити сюди. Пройдемо тут, я думаю. Now, where could that acromantula cave be? О, стоп. Да, тут трішки... Тут трішки потренуватися треба. А у нас немає калачиків. Ми не можемо тепер активувати, у нас все закінчилось. Стоп. Ми... До речі, прикольно, ми можемо збирати це все діло, не злізаючи з мітли. Так. You're the little sod that saved Treadwell. Бандюк. Leviosa! Incendio! Стоп. А що сталося?
А, тут ось. Тут знову якийсь цей. Так, що ж таке? Коротше, летимо далі. Трішки кнопки путаю. Так, тут якась печера, дивлюсь. Так, а де ми там пропустили чи не пропустили ми? Оцю штуку давайте глянемо. Засвітимо телепорт. Godric Gryffindor was the greatest duelist in history. Revelio. Так, а там якийсь бандюк? Чи там хто? Вовк? Levioso. Incendio. Here. Так, погнали. Да, воно якось так летить беззвучно, трішки не цей. Немає того задоволення від переміщення. Але зато можна цей перелітати, те що хочеш. Можна було взагалі по цьому по скороченому шляху добиратися сюди. Гур-гур-гур. Та він же ж обіцяв, що буде щось прокачане. Він обіцяв, що мітли будуть прокачані. Так. Madame Luong, Доставка. I have a delivery from J.5's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Так. А навіщо тоді купувати? Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied. Так, забирайте Here are зілля. the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Так, випийте зілля невидимості. Так, а як же ж нам? Це оце? Як його випити? Ну. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way.
I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Ну да, без закуски. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. Так. Ну все, добре. I should be going now. Thank you. Так, завдання ми виконали, відкрили цей портал. Тому давайте тоді перескочимо. Нам треба... Що там зробити? Зілля зварити, да? Клас зілля та настійок. Олександр Пірат Ден? Та ні, нам ще ранувато. That is not appropriate attire. До понеділка прибережи. Так. Хоча цей тоді треба буде цей добавитися. Але то пізніше, зараз поки ми не в танки. Так, нам треба зробити що? Камнешкіри, да? А ну, стоп. Я цей забувся. Завдання яке у нас? Де у нас завдання? Нам треба що зробити? Концентрація, могутність і камнешкіри. Концентрація, могутність і камнешкіри. Камнешкіра готується. Концентрація, могутність. Ні, я навіть і не чув даже таку гру. Тому. Концентрація, могутність. Ну, могли б уже зробити, щоб швидше, ну це просто. Так. Могутність і концентрація, да? Давайте могутність. ФСПУ. Так, і нам треба використати потім, да, концентрацію. Ну так прикольно вони зробили, дуже гарно, наче як в цьому, як в кіно. Так, і концентрація. Ого, 1 хвилина. Що за треш? Коротше, хочеш стати чаклуном, поринути в світ чаклунства, то ти тут маєш сидіти в цій грі і сидіти. Чекати, поки там повиростають оці всякі рослинки. Потім чекаєш, наче як в якійсь онлайновій грі, знаєте, зробили оце. Прямо така. Щоб пірнути всю цю атмосферу чаклунства, ти прямо ж вариш, наче як в житті. Зробили б там 1 годину, да? Пішов, квести поробив, потім повернувся, забрав. Борщ цей. Та ну, 1 хвилину чекати, ну це просто... Вони просто знущаються. Так, добре. Ми це все зробили. Тепер нам треба використати концентрацію, да? Так, а тепер треба могутність та камнешкіри одночасно. Могутність, камнешкіри одночасно. Excellent. Все. Ми тепер цей зроблені з глини. Так,
Ага, можна пропустити час. Протягом дня відвідайте урок зілля і настійки. Так, стоп. Ну, давайте почекаємо. Так, а стоп. Так, а скільки чекати? Щось я не зрозумів. Зайшовши в мапу. Зачекати. Ну. О. Так, и у нас продленка, да? How are your assignments coming along? I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn DEPULSO. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. ДЕПУЛЬСО. І що воно робить? You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here. Revelio. Аврорський значок професора Шарпа. Аврори входять до складу магічних правоохоронних органів міністерства та захищають чарівний світ від усіляких загроз, зокрема від темної магії. Цей значок Аврора належить професору Шарпу. Я так і знав, що він з органів. Так. Угу. Так, можемо на зачарованих книгах потренуватися, так? ДЕПУЛЬСО. Що воно у нас робить? Відштовхує більшість типів об'єктів і ворогів зі значною силою, незважаючи на те, що не завдає прямої шкоди ворогам. Ага. Також може бути корисна для штовхання та обертання предметів для різноманітних завдань. Так, цікаво, а тоді що у нас виходить? Можна зробити ще один бойовий набір з цією штукою. Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. Ага. Так, ну все, у нас тепер є нове закляття. Так, а що далі? Зустріньтесь з Себастьяном. І в нас буде нове це, да? Нове... І ще одне буде закляття. Revelio. Так, а немає тут цих статуй? Походу, ні. Complete the tasks I've given you and then meet me in my classroom to learn Defindo, the severing charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way.
Таємна кімната і ще одна таємна кімната. There's a secret passage just here. It's well disguised. Lumos. Ага, ось о крипта. Погнали. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to... Притягування, відштовхування. Постріл. А який постріл? У нас пострілу поки що немає. Постріл. Пострілу поки нема. Пострілу у нас же ж просто. Rebellion. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Ага, тобто дослідити кімнату, це треба було просто зібрати сундуки і все. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Да. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Так. Z. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Так, а що це за закляття таке? Далекобійний вистріл, який заподіює шкоду при контакті. Ага, постріл. Чуєш, тоді може зробити краще так. Підпал на друге, відштовхування, притягування. Підпал, відштовхування. І оцей бадабум. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that it can bring up nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it.
That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Да, хороший сусід, вчитель. Добрий. Ні, ми не будемо The розповідати. book I found in the restricted section was missing some pages. Ой. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Коротше, щось дуже When I head to багато... Feldcroft, I'll send you an owl. Багато людей хочуть щось узнати. Такі всі цікаві. Нас спалили? Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Випадково. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Ну, ми обіцяємо, що не скажемо нічого. Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. No. Sebastian is going to get an earful about this. Ну і противний. Так. А у нас що тут, типа, телепорт десь з'явився, чи то мені просто здалося. Так, що у нас по завданням? Накидали завдань, бачу, цілу купу. Ага, добудьте та використати зілля невидимості, добудьте та використати зілля громовержця. А, це проти ворогів. Невидимість і громовержець. Так. А ну давайте цей. Що у нас? Невидимість. Де? У нас немає шмарклі троля. Шмарклі це ж ці соплі. Громозілля. Ми теж не можемо зробити. Нам треба
фіга і сморід якийсь. Коротше, у нас тут цей. У нас тут біда-біда. Так, завдання. Так, давайте ці льотні випробування, так? Зробимо. Політаємо. Так, стоп, а тут же ж є телепорт. Стоп. Ага, ось. Хоча і тут завдання дають. А ну давайте глянемо. Так багато всього. Дуже багато. Так, де наша там мітла? Hey you, Ravenclaw. А ну-ка. Імельда. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Ravenclaw. Так, а що це за курси? Can you tell me more about these courses? Stalling, fifth year. Надо I'll спробувати. humor you. Марки. This course demands focus. Requires you to anticipate speed and height before every turn. The others test stamina. 3 courses in all, built ages ago by former students. Since Black cancelled Quidditch, it was these courses or nothing. I made them popular again. Got the whole school hungry to compete. So, let's see what you've got, 5th year. Ти там збирай їх. Може цей... якесь суперзілля зварим. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Так. Що нам робить? Ah, success! Ой. Так, тут нам треба якось... Now that's more like it. Ой-ой-ой-ой. Нам треба ж ці кільця збирати, да? Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Так. Did it! Excellent! Та, блін. Нам ще збирати треба. Made it! А давай, чого вона зупиняється? Не зрозуміло.
От зараза. Промазав. От ти ж, блін. Did anyone else see that? Привіт, Джованні. Танчик тобі випав? Який тобі танчик випав? Давай, хвастайся. That's not. You must have cheated. Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Ну, дивися, там ПТшка начебто прикольна, ситуативна, але все ж таки вона має цей. Бережися, коротше, НЛД, ВЛД дуже слабке. Так. Що у нас по завданням? Так, льотні випробування. Це повернутися до Елбі Вікса. Це до цього дядька, да? А, стоп, так ми можемо тут. Стоп. Це оце дошка. Час 47. Ну, ДПМ, да. Просто що там треба акуратно грати. Стоп. Це у нас дошка з того боку. А у нас з ліхтарем. Всі 4. What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in Charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? Давай. I'm in. Let's do it. Brilliant! Що це? Summoner's Court. А, це оце. Це притягуванням щось треба. Так. Nothing to it. 10 стилів. Так. Ну. That was one for the ages. Akio. 50. Треба тормозити десь на середині жовтого. Так. Нам треба ще раз бахнути. Ну, я вже навчився. Посередині жовтого I'll цей. let you have that one. Akio. А, заблокував. My wand slipped. Це ж я його зараз підштовхнув, виходить, і мені заблокував прохід.
А, зараза. А, хай буде так. Not bad. Not bad. Well done. You beat me. Так, тут ми виграли. Bit of good luck, that's all. Не засмучусь. Come now, Leander, there's Не no need for that. розстроюсь. Fine, you're good. Better than I am, at least. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. І вона начебто оцей XM, оця ПТшка, вона начебто така і не дуже і повільна, да? Вона так нормально, мобільність у неї. Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better. I suppose you're right. I'll let the others know that your metal's been tested, and that you passed. Так, тут ми виграли, добре. Погнали по сюжетці. Так. У нас по сюжетці кімната на вимогу. Нагороди заклинання, Еванеско і чаротворення. Давайте. Ну, 35. В принципі, так, це у нас хто? Професорка Візлі. А ну давайте до класу замовлянь. Revelio. О, а я думав, що ця статуя із тих, що мені треба. Так, котів я вже, кицьок гладити, я вже задовбався. Так, так, так. Погнали. О, до речі, ось про такі статуї я казав. О, бачите? Це я тоді на цьому, там де сови, випадково використав і зрозумів, як воно працює. Так, що далі? Revelio. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard! I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Так це не ми. Воно саме. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room in time. Стоп. Кімната на вимогу. Так, стоп. Ще раз. Рукавички. Де у нас там були ці? Ось. А чого воно не цей? Так, ну поки цю шапку можна вдіти. Що тут іще у нас? Ось ще нам на вимогу треба. Піжамка. If ever.
I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Deacon Thought he St. John. might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Так, а ти, Олександр, цей на арті ці дорогі снаряди використовуєш? Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Так, давайте тоді його поставимо сюди, на 4. А, це не прощене закляття. Зелені. Убиває ворогів одразу. Це якісь такі закляття дуже небезпечні, да? Це все у нас трансфігурація, інструменти, це у нас таке пошкодження, це у нас сила і це у нас контроль. Декілька цих видів, да? Excellent work. Прикольно. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Lumos. Ну-ну. Is that Що це у нас таке? goodness? My old school bag. Я чекав на тебе тут цілу вічність. Мабуть, тобі загадали на кілька дюймів пергаменту більше, ніж ти очікував. Дай мені знати, якщо захочеш спробувати зустрітися знову. Щиро, Т. Комусь А від Т. Yes, Professor. Revelio. Так. Нам треба вивчити. Lumos. Нам Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Ага. Коротше, Lumos. наводимо порядок. Revelio. Наводимо порядки. Lumos. Ага, я зрозумів. Так, чекайте. Lumos. Це виходить, що тут у нас. Так, і. А наша нам його тягнути? Ой. Для чого він нам потрібен? Хтось скаже? Revelio. Щоб сюди заскочити. Давайте притягнемо сюди. А куди він щез? Це якийсь прикол? Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Ой. Oh, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Lumos. Так. Що далі? Lumos. Revelio.
Lumos. Мені трохи прикро, що кімната вирішила, що мені потрібна ванна. Що за нахаба? Так. Що у нас тут далі? Точілка. О, китайські ці ліхтарики. How does anyone other than a house elf Та-да. manage to get around in here? Скоро ці закляття будуть снитися. Revelio. Lumos. Будемо цей... На пам'ять все знати. What was that? О, до речі, дивіться. Ще один Was that a ключ. golden snitch? А куди він полетів? Perhaps you should summon your wits and find out. Куди він полетів? Щось я на цей не побачив. Так, цю штуку треба притягнути. Отак. Так. Ні, стоп. Lumos. Так, а давайте глянемо, що тут. Тут же ж можна пролізти. Стоп. А до чого тоді цей сундук? Нащо він? Не зрозуміло. Lumos. Incendio. Щас палимо, коротше. Reparo. Може тут треба цей? Ні. Lumos. I hope that house elf can find us in here. Це доволі цікаво. Так, стоп. Тут. Тут у нас відео. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Дікон синдром. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. Так це The любому room of асистенту. requirement will always be equipped for the seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest.
ремонт за 5 хвилин на каналі. You've given yourself quite a canvas to work with. Підписуємо, ставимо лайки. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Ага, це отут якраз оці речі. О. Всі наші шмотки. Де нас ці речі? О, дивіться. Ось оце капелюх. Роззброєння 1. Збільшена шкода від експеліармуса. Можна вдіть. Так, і що там у нас ще було? Але все ж таки вона зелена. І вона не така класна, як все інше. Окей. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Так. Revelio. Так, а поки ми ходили, то що тут у нас? Портал. А чого портал не відчиняється? Треба побалакати? Чи що? I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Заклинання створення? Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Ну, то це дуже круто. Нам не прийдеться бігати по цим всім класам. Ми можемо просто... Ой-ой-ой, я викинув капусту. Так. А ну-ка, давайте замість цього. Так, а що нам треба зробити? На садовий стіл? Де наш садовий стіл? Статуї. Коротше, це як в цьому, да? Як... інструменти. Так, а де столи? Стол. Так, а де садовий стіл? Нічого не зрозумів. Ось садовий стіл. Науковий садовий стіл. Ботанічний садовий стіл. Електричний садовий стіл. Готичний садовий стіл. Давайте ботанічний. Ага. Коротше, тут як в цьому. Як, пам'ятаєте, в Fallout, типа там розбудовуєш свої ці...
Так, і стіл для зілля варіння. Так. Стоп. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Так, а що там з магією? Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. Коротше, це приватна кімната. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Коротше, тут що хочеш. Тепер можна все в одному місці робити. Так, а я от не зрозумів, нам під кожне насіння треба окремий стіл, чи як? З зіллями ще якось можна зрозуміти. Так, поговоріть з професоркою Візлі. Давайте ще раз. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. Yeah. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few Так, prerequisite tasks, настінні прикраси, да? Так, а що у нас є настінні прикраси? Ага, ось на стіну. Дзеркало, тотеми. Одна штука є. Давайте тепер кругле. Що у нас ще там є? Дзеркало. Стоп. А тотеми? Тотем. Ні. І ще якесь зеркало, да? Ну давайте і сюди поставимо кругле. Що у нас є? О божечки, так, на підлогу щось, да? Коври. Раз. Що у нас ще тут? Не люблю я цю всю тему з цими коврами. Капець. Що ще там є? А цього всього немає, да?
Можна ще якусь таку тафту поставити на диван. Диванчик. Good work. Shall we move on? Капець. Так, на нього навіть сісти не можна. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Так. Зміна. Just aim your wand at any... Так, а де та зміна? А, ось оця зелена. and perform the altering spell to customize it. Угу. А, ми можемо заодно його пересовувати, да? Так, стоп, а змінити колір. Це як? Розмір. А, змінити колір ось що. Зелений. А розмір як? ZX. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the altering spell. Так, стоп, а балкон? Ага. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor У мене вже Weasley. все поплавилось, Professor чесно. Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Так, Дікон Сен-Джон. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Угу, так. Місячна атмосфера земного темній таємничій кімнаті. Ну, хай буде місячна. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Да-да-да. Quite a difference. Of Підставка. course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke Це to change для it back. Діка. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. То все для Діка. Підставка. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Якщо чесно, в мене вже взрив мозку цією кімнатою.
так. О, скоро виросте. Так. Давайте глянемо, що у нас по талантам. Може пора глянути. Нам треба ці темні мистецтва? Так, що тут ще у нас цікаве є? Поглинання. Так, а ну, тут закляття, що у нас? ДЕПУЛЬСО випускає додатковий вибух. О. Удари конфрінго створюють вогняні стріли, які шукають ворожі цілі. Теж треба. А тут у нас немає цього закляття просто. Дефіндо. Ну, це скоро відкриється. Кімната на вимогу, ось воно. Ага. Тут у нас чисто по зіллям. Зберігається довше. За кожну капусту з'являється нова капуста. Капуста розмножується. Так. А от темні мистецтва цікаво. Заклятус. Ні, не лізьте на темну сторону. Так, а ну давайте глянемо тоді, що у нас ще тут є цікаве в основних. О, знання заклять 3. Давайте цю штуку візьмемо. Так, вороги, уражені заклятусом, залишаються приголомшені. Гробинне зілля лікує. О, ця штука потрібна. Збільшує діапазон ревеліо. Це теж штука. А, все, я вже всі очки потратив. Добре. Добре. А дивіться, а час заморажується. Так, давайте тоді, поки у нас цей перекинемо цю трансфігурацію, перекинемо, коротше, сюди. На останнє. Так, а що тоді взяти тут? Сюди. Оцю штуку. 25 секунд. Оце трішки виморажує оце все садівництво з часом. Ну і поки ми в мапі шукаємо нове завдання. Добудьте та використайте отруйну тентакулу. Добудьте та використайте мандрагору. На ворогах. Ну це все практика, коротше. Зілля невидимості. Зробіть доповідь професору Фігу. Так, ну що, давайте тоді послухаємо цього професора. Щас тільки заберемо наш цей... Бачите, воно заморажується. Поки ми тут, в мапі... А він буде постійно рости. It warms Deke's heart to see a student so comfortable. Щас побалакаємо з професором Фігом і... Тоді... Я думаю, закінчимо тоді цей стрім на сьогодні. Так. Клас замовлянь Ронина, а у нас тут Фіг. А немає біля Фіга ніякої? Ось о, клас професора. Бачите, як воно так показує в 3D? Думає, що треба сюди, а по факту треба ось сюди. Якось. Чи може я помиляюсь? Да, мабуть, я помилявся. Так. У нас тут статуй ніяких немає.
Хоча ні, я не помилився. В принципі, правильно. Біля класа професора Фіга. Статуй немає. Ну, давайте послухаємо сюжетку. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery, like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. А ну-ка, ну-ка. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Я зрозумів. Дякую за Where are the two of you маленький. headed? No, don't tell me. I shall see you there. Не зрозумів. Мовчать. Так, ну, будемо йти по світлій стороні. To think it was beneath us all this time. This looks promising. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. А ну-ка, розповідай. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal, as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts?
Так. You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Боже. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Так, ну що, тепер у нас є наступна тема для стріма. Точніше, тема для наступного стріма. Нам треба буде до тої вежі дібратися. Ну, я сказав би, що так далекувато. Але, в принципі, там мітла вже є, то можемо долетіти. І у нас є, до речі, завдання через цей ліс, да? Оці всі метелики. Тільки не зрозуміло тільки ось цими листочки лісового калачика, де його брати, щоб проходити оці випробовування Мерліна. Так що завтра продовжимо. 3 годинки у нас сьогодні є. Награли. Я так зрозумів, що якщо пройти всі ці випробовування сюжетки, то щось нас буде чекати в фіналі, да? Тобто це все з сюжеткою пов'язано. Випробовування Персиваля Реггема. 4 випробовування треба пройти. Ага, оце все. Лігво пауків. Воно тепер все підсвічується. Сторінки довідника, до речі. Я думав, що то просто, а я тоді не замітив. Не замітив, що це сторінки. І тут сторінки, і там сторінки
багато пропустив. Але тепер буду знати. І тут ще у нас печера колекціонерки. Ну що, друзі, дякую вам дуже. Я сподіваюся, що було цікаво. Сюжет, я б сказав би, не сильно розкрився, але... О, привіт, Хало, дякую. Ти забіг, а ми вже цей. А ми вже закінчуємо, вже 3 години стрім, і завтра у нас буде цей перше випробовування. Будемо проходити, а по шляху спробуємо якось поробити оці всі завдання. У нас вже тут завдань дуже багато з'явилося. Да, я думаю, зараз зроблю паузу, десь хвилин 5 та зайду. Мені там трішки доробити залишилось. Я думаю, зараз, да, заскочу. Так що... Я всім дякую, бажаю тихої, мирної ночі. Кажу всім добраніч. І до завтра. Пока-пока.